Ну, по-перше, я хочу привітати команду «Буковина» з проходом до наступного етапу Кубка. По сьогоднішній грі, опять же, ми були сильніші і заслужено пройшли далі. Гол забили, було ще багато моментів, предпосилок к забитому голу. А Івано-Франковську практично нічого не дали зробити. Хоча хочу відмітити Прикарпаття, хлопці бились, була команда, тому всім суперникам тут буде дуже непросто. Все-таки добре, що грали команди і, скажімо так, матч чемпіонату, можна було зробити якийсь аналіз і одразу ж за пару днів кубкова гра. Про ротацію. Було у вас? Так. У нас 5 футболістів ротація і у Прикарпаття теж, тому ми подивилися на хлопців, які мало отримували ігрової практику і вони дуже добре сьогодні себе проявили. Я задоволений і результатами, і малюнком гри. Рухаємось далі. Якогось суперника хочете? Чи які завдання команда ставить на кубковий турнір? Покращувати свою гру, становитися сильніше, впіймати впевненість у своїх діях і рухатись вперед.